Наталя Зайцева – головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. За покликом душі – стюардеса. Любить читати, пити каву та подорожувати. Має домашнього улюбленця – кота Антона. Тетяна Букач – завідувач сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва. Народилася 11 квітня. Захоплюється активним та веселим відпочинком в колі друзів, подорожами Україною та читанням. Любить сучасну українську літературу. Улюблені письменники Люко Дашвар, Наталка Доляк, Володимир Лис. Заміжня має домашню улюбленицю – кішку Масю. Доброго ранку! За покликом стюардеса. Чому так? Хотіла бути стюардесою? Не хотіла бути, була 7 років. Я бачу по інтонації, ви справжня стюардеса, правильно. А можете встати, щоб побачити, яка ви висока насправді стюардеса? Не більше 175 см мають бути стюардеси. Так, вони не мають бути курдуплики маленькі такі, яких не будуть бачити люди. Так, не ображають тих, хто менше за 175. Ви так, а ви схожі на якусь акторку. Дуже приємно, відомо. Розказуйте нам про бібліотеку, дуже багато зустрічей там відбувається. Яка буде? Ось вже народжується вона. Вже сьогодні ми хотіли б запросити всіх кіровоградців, користуючись такою гарною нагодою, на відкриття цікавого клубу в обласній бібліотеці для юнацтва. Спільно з нашими партнерами Кіровоградської єпархії Української православної церкви ми презентуємо клуб «Strong Wave». Ідея цього клубу виникла вже давно, але, на жаль, не складалося так, щоб запросити гарних виконавців, гарних відомих особистостей саме на відкриття клубу, тому що щільний гастрольний графік і не всіх вистачає часу для того, щоб приїхати до Кіровограда. І ось вже сьогодні об 11 годині у нас відбудеться відкриття цього клубу. До речі, я не сказала, що мета його – це спілкування з молоддю, спілкування, вірніше, кіровоградської молоді з відомими особистостями України, для того, щоб отримати знання про те, що для досягнення своєї мети потрібно лише прагнення, бажання, і своїми силами ми можемо досягти будь-яких вершин, будь-яких висот, навіть не маючи при цьому там додаткових коштів або впливових батьків. Отже, на засідання цього клубу планується запрошувати різних відомих особистостей, як виконавців, політиків, ведучих. Тому, можливо, ведучих ранкової кави ми також запросимо прийняти участь. Хочу запитати, хто буде ведучим, вже хотів запитати. Можливо, там вас не запросимо. Ось, на відкриття планувалося на початку запросити гурт Лавіка, але просто щільний гастрольний графік і не знайшлося часу для того, щоб саме напередодні свят завітати до Кіровограду. Це безкоштовні зустрічі? Це безкоштовні зустрічі. Отже, на відкриття завітає молодий, але дуже перспективний гурт «Леді Арлет». Це білоцерківський гурт, який виник у 2013 році. Хлопці виконують український рок. Під час зустрічі можна буде поспілкуватися з учасниками гурту. Вони розкажуть про свою діяльність, про те, що вони зараз готують дебютний альбом, про свої виступи на таких відомих площадках, майданчиках нашої ненької України. Тобто хлопці виступали на різних фестивалях у місті Києві, Чернігові, у Львові, на концертах гурту «Тартак» та «Фіолет». І вони презентують власну творчість, поділяться власним досвідом досягнення успіхів та заспівають свої, можливо, для когось відомі, можливо, ні, пісні. Але я думаю, що зустріч пройде цікаво та креативно. О котрій годині? Об 11-й, але, можливо, так як хлопці приїздять сьогодні, тобто, можливо, плюс-мінус півгодини, можливо, затримка. Це щодо зустрічі. Всі ми з вами знаємо, ви бачите, що до нас вже скоро, вже майже стукають у двері, наближаються різдвяно-новорічні свята. Ми натякаємо, що треба пакунки, ми про це не говоримо. Ми так тонко натякаємо, так. Як бібліотека буде готуватися до свят? Що ви підготували для ваших юних читачів? Ви знаєте, перш за все хочу сказати, що в принципі життя в нашій бібліотеці не стоїть на місці і не обертається навколо гостей. А майже кожного дня бібліотека проводить дуже багато майстер-класів, зустрічей, презентацій і подібних заходів. І хотілося б сказати, що при бібліотеці вже майже 2 роки працюєш. Студія творчого настрою «Фар», так, я перепрошую. І дівчата роблять багато цікавих речей, на які ми
запрошуємо навчитися, яким, точніше, ми запрошуємо навчитися гостей і приходити кожної неділі з 12 до 3 години, ну, приблизно десь до 3 години, і можна навчитися цікавим речам, що можна робити власними руками. Ось дивіться, ми прийшли з порожніми руками, ви бачите, ми завжди, я так зрозуміла, з собою приносимо багато чого до вас. Так, в бібліотеку, так, і бібліотеку також. Так, і цієї неділі, перш за все, хочу запросити всіх і вас також, якщо у вас буде час, прийти і навчитися декорувати гарно ваш дім до новорічних свят. Угу. Тобто цієї неділі ми плануємо робити новорічні підсвічники на основі скла, свічок, звісно ж, стрічок і інших речей, а секретів я відкривати вам не буду. Запрошу просто прийти і побачити. А останніми днями, що ми робили останніми неділями, ось такі виготовки фетру. Так, перш за все, це фетр, так. Ось такі от дуже гарні. Клас. Тобто це ті майстер-класи, які були нещодавно і які будуть найближчим часом. Тому що у нас студія «Фарт» напередодні новорічних та різдвяних свят, вони відкрили цикл саме підготовки. Це фетр, ми можемо так передати. І ми не могли прийти з порожніми руками. Тому для подачі ранкова кава була виготовлена така спеціальна ялинка буквально цієї неділі. Клас. Була ми сюди поставимо. Так, то ми даруємо з новим. Так, Боже, дякую вам, будь ласка. Дякую. Ось така експонат до нашого музею. Ми як полі чудес. Так. Боже, як гарно. Дякую вам. Ось це також з ниток ялинка ще. Можна навчитися також робити. Це техніка валяння. Наші дівчата, майстрині. Це минулорічна іграшка. Це овечка минулого року була створена нашими фартовцями. І вони подарували її бібліотекарям. Ну і плюс наближається Різдво. Ви знаєте, що Різдво здавна святкували в Україні. І ось такі от новорічні різдвяні янголи у різних техніках. Це ветеранка, тим паче дійсно стародавня українська техніка. Наші українці нею володіли. Плюс ми хотіли б ще показати техніка декупаж, те, що планується також виготовлення новорічних ялинок і в подібній техніці. Це пап'є-маше? Тобто це пап'є-маше основа. І плюс техніка декупаж, ви знаєте, це оздоблення іграшки фрагментами малюнків, тобто, ну, зазвичай використовуються паперові серветки кольорові. І, тобто, ось такі от іграшки також можна створювати власноруч. Дуже гарно. Тим паче ми хотіли б сказати про те, що студія «Фарт», вона працює на безкоштовній основі, тобто майстер-класи є абсолютно безкоштовними. І, тобто, все, що потрібно для того, щоб чомусь навчитися, принести з собою матеріали і гарний настрій і бажання щось створити власноруч. На нашому сайті ви можете дізнатися, ну, або всі відвідувачі можуть дізнатися, яку техніку ми плануємо на цю неділю. І які матеріали, і які матеріали брати. Mm-hmm. Так, Ліпка РЮА, заходьте, будь ласка, дізнавайтесь та вітайте до нас у гості. Або в соціальних мережах, ВКонтакті та на Фейсбуці. Дякую. Це завжди оперативна інформація висвітлюється. Ще хочу запитати вас, ви як були стюардеси, на якому рейсі ви працювали? Дуже багато, я відвідала дуже багато країн. Ну це видно, така правильна українська, вам треба бути телеведучим, вам треба новини вести, у вас така правильна дикція українська. Просто, хто чує, забирайте, це готовий спеціаліст, який буде працювати на вашу компанію. Ось такі приємно до дівчат розказали про книжки, про концерт, про те, як вони готуються до Нового року і як зробити свою оселю гарною і святковою. Аня, тобі слово.